Вітаю вас. Інформаційна служба телеканалу АТВ. Об'єктивно про найактуальніші події регіону 7 червня. Сьогодні у випуску. Майстер-класи, дегустації і бізнес-форум. В обласному центрі відкрилась виставка «Сумщина туристична-2018». Сумський район у лідерах за кількістю ОТГ, які отримали землю у розпорядження. Економія на відпочинку. Чи можуть сумчани відправити дітей в оздоровчі табори? Майстер-клас із ткацтва, дегустація сиру і міжнародний бізнес-форум. У торгово-промисловій палаті відкрилась виставка «Сумщина туристична-2018». Виставку «Сумщина туристична-2018» відкриває композиція «27 вишиванок до 27-ї річниці Незалежності України». Кролевецькі митці презентують авторську колекцію одягу. Проєкт називається «27 вишиванок до 27-ї річниці Незалежності». Наші модельєри і конструктори діти розробили ексклюзивну колекцію урочистого дитячого одягу. Домоткане полотно виготовлено на ручних верстатах комунального підприємства. Кожен символ має якесь ексклюзивне значення. Це обереги, чоловічі, жіночі символи. Одяг розроблений за сучасними лекалами. Є лінійка дитячого одягу. Свої здобутки і потенціал у найрізноманітніших сферах туризму демонструють 30 громадських організацій та суб'єктів господарювання із України, Польщі, Угорщини, Білорусі та Словаччини. У нас є 8 країн, з якими свого часу були підписані угоди, вони повноцінні. Ми хочемо поновити їх і таким чином покращити наші взаємовідносини. Зараз працюємо на переговорах з Моголою провінцією по Турції і дуже будемо вважати, що даний захід, це як ото відеовізитівочка буде. Ми відкриті, ми запрошуємо і бажаємо створювати умови для того, щоб могли обмінюватися групами, хоча б мінімум діловими, максимум туристичними. Представники Білорусі презентують туристичну діяльність Жлобинського лісового господарства. У нас дуже розвит екотуризм, агроусадьба, у нас охотничі усадьби. І от сьогодні у нас за мною присутствує підприємство, яке готове поділитися опитом з вашими, точніше, з колегами, з друзями, з сусідами і представити потенціал Білорусі. Є чим похвалитися і Сумському району. І храми, які в нас є, і Кіяницький парк, і музей Чайковського в Незах. І я можу перераховувати. У нас цікаво, і Верхній Сировець, ви гляньте, і страуси є, і більше десятка різновидів птахів є, різні звірі є, починаючи від диких кабанів, закінчуючи косулями. Нова Слобода, що на Путильщині, презентує етнографічний напрям туризму. Місцеві жителі Горюни мають особливу мову і неповторні звичаї. Організаторами виставки стали відділ промоції та туризму Сумської обласної адміністрації, обласна рада та торгово-промислова палата. Основне завдання – зібрати представників громади, влади і бізнесу на одному майданчику. Це обмін досвідом. Сьогодні на цьому заході присутні не тільки представники з інших областей, представники всієї України, також присутні наші іноземні друзі, колеги, з ким ми співпрацюємо. Чому важливо сьогодні розвивати туризм? Тому що туризм, ми сьогодні, коли кажемо про туризм, ми не кажемо, що це просто історія, це просто архітектура, це просто екскурсії, це різні заходи по познайомленню з місцевістю. Ми сьогодні кажемо про те, що сьогодні туризм об'єднує в собі такі поняття, як спортивний туризм, такі поняття, як культурний туризм, мистецький туризм, економічний, технічний туризм, гуманітарний туризм. На виставці представлений і гастрономічний напрям. Сумська сироварня запрошує на дегустацію. Гауда, мажда, чендер, ланкашир, рікотта, масло і сметана. Поруч пригощають медовим вином. Медове вино власного виробництва. Це ми, скажімо так, сімейним підрядом робимо. Тут вода, мед, лимони, спеціальні винні дріжджі ми замовляємо з Києва, ну і різноманітні додавання соків. Все натуральне, скажімо так, ексклюзивне. Виставковий центр «Іллінський» перетворився на презентаційний майданчик для туризму Сумщини. Тут демонструють товари, розповідають про послуги та проводять майстер-класи. Перебираю ниточки,
піднімаються рімізочки і піднімаються ниточки, я перебираю тоді їх руками. Получається орнамент. Сумщина має величезний туристичний потенціал, який лише починають відкривати. Голова обласної адміністрації закликає жителів і гостей області більше подорожувати нашим регіоном. По роботі і не по роботі. Часто буває в Кролівці, в Тростянці, в Глухові, ну, в Сумах живу. Тому на власні очі бачу, що наш край є чудовим. І слава Богу, що люди з кожним роком розуміють, що ми ще не розкрили до кінця потенціал нашої області. Тут є багато цікавого. І інколи не обов'язково їхати кудись, щоб побачити якусь дивину і красу. Вона поруч. Не тільки побачити, а ще й підтримати. Туристична привабливість, говорять посадовці, неможлива без розвитку інфраструктури. Для того, щоб дійсно серйозно займатися, повинні інвестори бути. Інвестори, які будуть вкладати. Треба зробити ці умови для того, щоб люди, а це в основному туристичний бізнес, це частний бізнес, зробити ці умови для того, щоб люди дійсно сюди приїжджали, відкривали. А ми, як влада, повинні допомагати во всьому можливому і невозможному. Аби обговорити проблеми та перспективи туристичної галузі, на Сумщині після виставки проводять міжнародний бізнес-форум. Туристична галузь зараз вже входить в п'ятірку тих галузей, які приносять найбільше доходів. Тому розвиток малого середнього бізнесу, особливо в галузі туристичної, має найбільший потенціал. В системі торгово-промислових палат створений комітет, який займається лобіюванням, піднімає проблематику туристичної галузі. І тут є багато дійсно проблем. Проблеми з логістикою. І те, що робить місцева влада, те, що робить торгово-промислова палата, дійсно заслуговує на увагу. Під час форуму експерти обговорили промоцію громад, відповіли на питання підприємців та провели численні майстер-класи. Тетяна Мастіпан, Валерій Коваленко, ATV. Сумський район у лідерах за кількістю об'єднаних громад, які мають право розпоряджатися землею сільськогосподарського призначення. 4 із 6 ОТГ району вже отримали земельні ділянки у комунальну власність. Ще 2 мають отримати до кінця року. Навесні обласний Держгеокадастр розпочав процедуру передачі земель сільськогосподарського призначення об'єднаним територіальним громадам. Перша ластівка – Бездрицька ОТГ Сумського району, яка у квітні отримала 350 гектарів землі. Далі ще 7 громад – Хотінська, Нижньосировацька, Степанівська, Краснопільська, Боромлянська, Дубов'язівська та Чупахівська. Геокадастр запрошує їх очільників на урочисту церемонію підписання актів прийому передачі ділянок. Це майже 18 тисяч гектарів землі, якими громади зможуть розпоряджатися самостійно. Вони розпорядники, вони мають право розпоряджатися, надавати чи для особистого селянського господарства, чи відповідно проводити торги, чи змінювати цільове призначення. Це все їхнє бачення. Ці кошти надходять громаду, і громада повинна розпоряджатися і землями, і відповідно тими коштами. І розуміти, звідки вони беруться ці кошти, і куди їх можна буде далі розподіляти. Сумський район є лідером за кількістю ОТГ, які отримали землю. Їх нині 4 громади із 6. Голова райдержадміністрації закликає користуватися довгоочікуваним ресурсом з розумом і пам'ятати про відповідальність перед людьми. Вийшло так. Громади створили, обов'язків додали, затратну частину значно збільшили, а от джерела наповнення, на жаль, поки що не всі можливості передали. Сьогодні це дуже серйозний крок. Говорити про створення робочих місць, про залучення інвестицій, про якісь аналізи планування податків. Ну все це неможливо, коли ти не маєш вплив на саме головне – те, що є на селі. Це перш за все земля. Для тих, хто хоче працювати, гребля відкрита. Держгеокадастр, президент, прем'єр-міністр надали вам таку можливість. Хто буде лінитися, це відразу буде видно, ви відчуєте по відношенню до людей. Особливі надії керівництво району покладає на найбільшу ОТГ Степанівську. Єдине, чого їй не вистачало – право розпоряджатися землею. У вас найбільше в районі промислових підприємств зареєстровано. Я дивився там по землі, де що є, те, що ми з вами взимку дивилися, коли інвестори приїжджали, але ми розуміли, що треба дочекатись. Треба час. Треба час на ті чи інші роботи. Тому повертаємося назад до розмови по інвесторах і починаємо реєструвати у вас додаткові підприємства.
Свято Я дуже вдячний за підтримку Геннадію Володимировичу і за розуміння того, що район – це одна ціла сім'я, і ми працювали завжди в районі, і з району не виходити збираємося. Так, вам і не дав. В обласному геокадастрі зазначають, до кінця року усі ОТГ Сумського району отримують землю у комунальну власність. Дмитро Сімененко, Валерій Коваленко, АТІВІ. У Сумах почали позбавляти нарахованих субсидій городян, у яких виявили борги минулих років по сплаті за комунальні послуги. Деяким малозабезпеченим сумчанам нарахували величезні суми. В Українському об'єднанні патріотів говорять, що дії чиновників незаконні і пропонують людям юридичну допомогу. Детальніше у сюжеті. Олег Павлович – один із сумчан, яким нарахували борги за комунальні послуги. Говорить, платив справно і про заборгованість йому ніхто не повідомляв. Тепер чоловіка позбавляють права на субсидію. Вияснилося, що це дійсно Харківська 35, служба соцзахисту це все зробила. Тільки об'ясняли, що тільки треба судитися, а судитися – це потрібні гроші. Пенсіонер говорить, шукав правди по різних владних кабінетах, але чиновники не допомогли. Тому звернувся по допомогу до Українського об'єднання патріотів. Партійці розібралися в ситуації та зрозуміли – надавачі комунальних послуг наплутали в документах, фінансова інспекція виявила порушення. А тепер повертати у бюджет субсидовані підприємствам гроші змушують городян. Куди чоловіку обратитися? Понятне діло, що тільки в УКРОП. Мы пойдем за этого человека судиться, мы докажем судье о том, что он не виноват, он не должен никому ничего платить. Адвокат Віктор Зацепін переконаний, закон на боці людей, а департамент соцзахисту неправомірно позбавляє людей субсидій. Через щойно виявлені борги за комуналку. Громадяни не повинні відповідати за дії, які були вчинені іншими особами, тим паче юридичними. Дії щодо... Я іншого слова не підберу, як заднім числом забирати раніше надану субсидію, то це йде не то, що поза межами закону, а в розріз цього закону. Тому що цей закон спрямований на соціальний захист саме незахищених верств населення. Укропівці обурені тим, що в соцзахисті стають на бік приватних підприємств, а не населення. Замість того, аби оскаржувати сумнівні платіжки, забирають субсидії. Поражає те, що ні соціальна служба наша, соцзащита, ні прокуратура, ні поліція, ніхто не може сьогодні захистити обичного рядового чоловіка від цього произволу. Це може бути взагалі хитра схема возврату государства грошей, які вони людям дали на субсидії. Партійці обіцяють, не лише допоможуть людям довести неправомірність позбавлення субсидій, а й вимагатимуть притягнути до відповідальності чиновників. Департамент соціального захисту перетворився в департамент соціального нападу на населення. Ми будемо вимагати покарання тих людей, хто не виконав свої службові обов'язки, будемо вимагати їх звільнення, притягнення до відповідальності, але ми це питання поставимо таким чином, що людей треба захищати. Аліна Рудакова, Руслан Павлов, АТІВІ. На 230 дітей менше, ніж торік, народилося на Сумщині за 3 місяці. Таку невтішну статистику, що свідчить про демографічну кризу, наводять в опозиції. Депутати нарікають на відсутність державної політики підтримки родин, адже чимало сімей не можуть відправити дітей в оздоровчі табори через занадто дорогі путівки. Літня пора. Після навчального року діти потребують оздоровлення та відпочинку. Забути на деякий час про турботи прагнуть і батьки. Але реалізувати ці наміри з кожним роком все важче, говорять в опозиції. Сьогоднішня нищета і безвихідність не способствують народженню дітей і укріпленню сім'ї. Банально, у людей немає можливості відправити своїх дітей на відпочинок, щоб оздоровити їх. Сьогодні стоїмость путівки, дитячі оздоровительні лагеря стоїть від 6 до 7 тисяч гривень. І я вам скажу, що це не по карману кожної сім'ї. А якщо сім'я хоче відправити дитину на море або в гори, в Карпати, то це буде в 2-3 рази дорожче. Чи доступним є дитяче оздоровлення у таборах, цікавимося у сумчан. Самостоятельно, без лагерів обходимося. Самі їздимо на море, самі відпочиваємо. Не може. Чому це? Тому що зарплата і задержка не виплачують. І
Покажите мне человека, который получает минимальную зарплату. Вернее, максимальную. 3700, 4200. Где? Нет, я, например, таких людей не знаю. Не. Не хватает коштів. Ні, не може. Тому що на даний момент людям дуже важко жити в таких умовах, які нам створили. Дорого. Ви питаєте, це дорого чи дешево? Для простих людей це дорого. Для робітників дуже дорого. Раніше не пам'ятаю, але знаю, що раніше було дешевле, ніж зараз. Зараз дуже дорого. Зараз невозможно, навіть нету таких зарплат. Ну, якщо вдвоєм. Ну, вдвоєм. То еще можно. А раньше было более-менее хорошо, чем сейчас. З 2014 року влада зупинила оплату і компенсацію оздоровлення через фонд соціального страхування. Як наслідок, говорить Олександр Стрельченко, все більше дітей відпочиває на асфальті у пришкільних таборах. Аби виправити ситуацію, фракція опозиційного блоку у Верховній Раді зареєструвала низку законопроєктів, спрямованих на відновлення оздоровчих програм та фінансову підтримку родин з дітьми. И выплаты по фонду социального страхования, это по оздоровлению. Также выплаты при рождении ребенка не как сейчас 41 тысяча, а чтобы за первого ребенка 100 тысяч, за второго 200 тысяч, за третьего и последующих 300 тысяч гривен. Вернуть пособие за присмотром за ребенка до 3 лет, которое было раньше. И тогда люди начнут доверять государству и будут рождать детей, будут оздоровлять, и у нас будет сильная и здоровая нация. Поки ж, констатує опозиція, людей втрачаємо. Населення Сумщини скоротилося на 3 тисячі за перші 3 місяці року. Дмитро Сімоненко, Валерій Коваленко, АТВ. У Сумах проходять навчання з експлуатації газорегулюючого обладнання. Майже 40 учасників із Запоріжжя, Харкова, Дніпра та Чернігова здобувають теоретичні знання та практичні навички на базі Сумигазу. Подробиці далі. У Сумах функціонує 36 газорегуляторних пунктів, які призначені для зниження тиску газу і підготовки його до подачі споживачам. У межах інвестиційної програми встановлюють сучасне обладнання. Устаткування радянських часів функціонує лише у 10 ГРП міста. На даному ГРП встановлене газове обладнання, газорегулююче обладнання зразка кінця 70-х років. На даний момент воно успішно працює, але ПАТ «Сумигаз» постійно проводить роботу з заміни газового обладнання на більш новітнє, яке відповідає сучасним нормам і вимогам. На території Сумської області на балансі ПАТ «Сумигаз» обліковується 272 аналогічних ГРП, близько 30% обладнання на яких замінено на новітнє. Сучасне обладнання італійського виробництва простіше і надійніше, розповідає інженер. Гарантійний термін між обслуговуванням – 10 років. Замість 5 роз'ємних з'єднань тут використано 3, а всередині регулятора є запобіжно-запірний клапан, який в разі підвищення тиску припиняє подачу газу. Високий тиск газу заходить через відключаючий пристрій, проходить фільтр очищення, подається на регулятор. Регулятор призначений саме для зниження тиску, необхідного для споживачів. Після регулятора також встановлений відключаючий пристрій і газ зниженого тиску, низького тиску в необхідній кількості, в заданих параметрах, подається кінцевому споживачу. Якщо стається виток, система автоматично направляє інформацію в аварійну службу. Встановлювати та обслуговувати таке обладнання на базі Сумської газорозподільної компанії вчаться представники облгазів Східного регіону. Безпосередньо Сум, Харківгаз, Харківоблгаз, Чернігівгаз, Дніпропетровськ, Дніпро і Запоріжжягаз. Навчання будуть тривати 3 дні. Перший день це були теоретичні навчання, прослухали ряд представників регулюючого обладнання, тобто все обладнання, яке зараз експлуатується в Україні, вчора проходила повністю теорія. Другий і третій день навчань присвячують практичним заняттям. Розглядаємо нові моделі регуляторів тиску, ті, що будуть запроваджуватися в майбутньому по всій Україні. До Сум з'їхали 40 представників газорозподільних компаній. Подібні навчання проводять щороку.
Нас ознакомили с несколькими линейками оборудования, которые сейчас поставляются на предприятие. Импортное оборудование Тартарини, Пьетро Ферентини, Айтроны. Это оборудование, которое у нас уже начинает устанавливаться, и для более правильного обслуживания его проводятся эти работы. Я считаю, что это очень правильно, для того, чтобы ребята могли правильно все это делать. По завершенню навчання всі учасники отримують не лише навички роботи із сучасним устаткуванням, а й сертифікати про підвищення кваліфікації. Тетяна Мостіпан, Руслан Павлов, АТВ. А на цю годину у мене все. Наші новини ви завжди можете знайти на сайті каналу www.atv.sumy.ua. Далі дивіться прогноз погоди. На все добре, зустрінемось на телеканалі АТВ.